Привіт, друзі! У нас сьогодні буде дуже незвичний випуск. Ми на Закарпатті. А чому тут? Тому що через 2 роки після початку пандемії ми знову стартуємо в Європу разом з компанією Stuck Travel. Ми виїжджаємо в класний автобусний тур до Словенії та Угорщини. Якщо ви не знали, я є засновником компанії Stuck Travel. І найближчі 4 дні я буду супроводжуючим туристичної групи, яка їде в Будапешт, в Любляну. Ми відвідаємо озеро Блед, побуваємо в Альпах. Тож поїхали разом з нами і покажемо, як все це відбувається вживу. Ну що, ребят, поїхали? Більше 9 годин з Ужгорода, і ми вже на території Словенії. Зараз ми під'їжджаємо до її столиці, міста Любляна. Чудове старовинне місто, де ми проведемо сьогоднішній день, побачимо всі найкращі історичні пам'ятки, однозначно потусимо в найкращих закладах молодіжних і покажемо все це вам. От нарешті вже ми в готелі заселили всіх наших туристів, відпочивають. Я теж іду в свій номер. Подивимося на умови. Ми проживаємо в Любляні в готелі M-Hotel. Не на правах реклами, насправді. Центр міста ми вирішили приїхатись на громадському транспорті від нашого готелю. Тут діють такі картки на всі види транспорту і коштує одна поїздка євро 30. І сама картка ще 2 євро. Тобто ви її поповнюєте і потім можете використовувати. І ще класно те, що кожна поїздка триває 1,5 години. Тобто ви можете змінювати протягом 1,5 години види транспорту, автобуси, маршрути їхні і користуватися одним квитком. Я дуже скучив за тим відчуттям Європи, європейських старих міст, купи туристів, навіть незважаючи на те, що зараз відносно не сезон, жовтий місяць, але туристів в Любляні, в центрі міста надзвичайно багато. Грає музика, дуже класна атмосфера. Я був тут останній раз, мабуть, 4 роки тому, і мені дуже приємно сюди повернутися знову. Дуже сильно скучив за такою атмосферою Європи, за фудкортами, за якимись ярмарками. Це надзвичайно колоритно, надзвичайно класно. І в центрі Любляни, тут зараз ввечері, в 9 годині вечора, працює дуже класний ярмарок, де можна поїсти традиційну, не зовсім традиційну їжу. Тут є і паелія, і бургери, і хот-доги, наливають місцеве вино, різні інші напої. Ну все просто супер круто, атмосферно. Таке враження, ніби ми попали на якісь різдвяні ярмарки, але зараз жовтень, і це просто крутий ярмарок в центрі міста, де можна спробувати всякі різні вкусняшки. Якщо чесно, дуже хотілося спробувати все, що тут продається, але я вибрав рульку з
з якимись овочами, з хлібом. Ну як, смачно? Да. Да. Нормально? Пойдет? Охрененно. Добрий ранок, друзі. Вчора у нас був дуже активний вечір. Ми гуляли досить довго по Любляні. Чарівне місто, чарівна атмосфера була. Сьогодні смачний сніданок, і ми потім виїжджаємо на озеро Блед. Це основна, мабуть, причина, чому всі так хотіли поїхати в Словенію. Привіт, Іра, розкажи, будь ласка, як пройшов вчора твій вечір, твій день, взагалі як тобі поїсти? Ой, чудово, привіт, Женя. Чудовий день був вчора. Вчора ми приїхали в Любляну, поселилися в готель, пішли, погуляли по місту. Дуже гарне старовинне місто, дуже гарні емоції. Ввечері зустрілися всією нашою стук-тусовкою, познайомилися, поспілкувалися, пішли погуляли. Тобто дуже чудовий день. Що сьогодні очікуєш? Ой, сьогодні ми, наскільки я знаю, їдемо на озеро Блед. Дуже хочу його побачити, зробити класні фотографії, погуляти. Загалом очікую дуже класні емоції від цього. Ну, не тільки Блед, потім їдемо в Будапешт. А Будапешт – це ж взагалі любов, супер місто. Ти вже була в Будапешті? Була, да. Тому чекаю. Ще повертаєшся і Да, знову чекаю зустрічі з Будапештом. В центрі стоїть висить точніше, така вірьовка, і в неї, якщо подзвонити 3 рази, то збудеться будь-яке ваше бажання. Словенія – це просто неймовірна країна. І візитною карткою цієї країни є оце місце, де ми зараз знаходимося. Це озеро Блед. Обов'язково must visit, і ми в наших турах в Stuck Family, в Stuck Travel не оминаємо його, коли приїжджаємо в Словенію. Ми покажемо, чим тут можна зайнятися, які є активності, плаваємо на човнах, помилуємося природою, зробимо круті, неймовірно круті фотки. Окрім класних прогулянок на Бледі, окрім крутих фоток, які ви тут зробите, також можна поплавати на ось таких човнах. Вони називаються плетна. І вартість катання до острова і назад 7 євро або ж 15, якщо ви пливете від віддаленої точки. Але також можна взяти човен і самому веслувати. На годину це коштує задоволення в 20 євро, і в цей човен може сісти 4 людини. Тобто, по факту, за 5 євро ви годину можете плавати. Ми вже це вирішили спробувати, тому дивіться, що в нас вийшло все.
яке знаходиться посеред Блезького озера, знаходиться церква, до якої ведуть ось ці 99 сходинок. І є така повір'я і легенда, що щоб шлюб у наречених був вдалим і міцним, і їхня любов тривала завжди, потрібно нареченому пронести всі ці 99 сходинок свою кохану з самого низу і до самого верху. Wanna move my feet, wanna drink my wine. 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 В дуже багатьох наших турах ми обов'язково заїжджаємо в Будапешт. І, звичайно, в цьому ж турі у нас в нашій програмі теж є це чудове місто. Місто класних тусовок, молоді, буде їсти смачний гуляш тут, плавати на кораблику по Дунаю і тусити в найкращих руїн-барах. І обов'язково покажемо це вам. А також запрошуємо вас приєднатися до наших майбутніх поїздок до Угорщини, Будапешт. Ну і, звичайно ж, не забудьте підписатись на цей канал, поставити лайки і дзвіночки. А також можете написати в коментарях, чи сподобалось вам це відео чи ні. Wanna drink my wine. Wanna move my feet, wanna drink my wine. Wanna move my feet, wanna drink my wine. Wanna move my feet, wanna drink my wine. Особливістю наших турів є те, що всі оглядові екскурсії по містам входять у вартість, ми не беремо за це додаткові гроші. Так от зараз наша група теж гуляє на оглядові екскурсії по Будапешту, ми на площі Героїв. Це місце обов'язкове для відвідування, якщо ви плануєте приїхати в це місто. Але не лише цим славиться Будапешт, і ми обов'язково покажемо, які ще місця потрібно тут відвідати. Wanna move my feet, wanna move my feet, wanna drink my wine. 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 Wanna move my feet, wanna drink my wine.
що однією з найвизначніших пам'яток Будапешта, заради якої сюди їдуть щороку мільйони людей, є парламент Будапешта, який знаходиться за моєю спиною. Це просто монументальна споруда. Вперше, коли її бачиш, вона вражає настільки, що просто забуваєш будь-які слова, залишаються лише емоції. Її побудували в 1885 році, і в ній всередині знаходиться аж 691 приміщення. Це надзвичайно велика споруда. Окрім класних фоток і панорам цього парламенту, можна також потрапити всередину. Але потрібно реєструватись завчасно і купити квиток на сайті парламенту. Є групи і російськомовні, і англійськомовні, але це все потрібно робити за декілька днів до вашого приїзду. Погуляли, нагулялись, провели класну екскурсію, зайшли пообідати. Традиційний гуляш, і от я зараз вчу наших туристів правильно їсти таку приправу, яка називається пішта. Це традиційна горська приправа, зроблена з паприки, вона дуже гостра і буквально трошечки можна намазувати на хліб, ну і їсти з супом. І не тільки з супом, звичайно. Є в Будапешті дуже круті місця, які називаються руїн-бари. Це такі собі андеграундові пабчики, бари, де збирається молодь, приїжджає з усієї Європи, щоб подивитись на це. І ми в Стук Тревел, звичайно ж, завжди рекомендуємо нашим туристам побачити ці місця. Це дуже атмосферні бари, які були сформовані ще після Другої світової війни креативною молоддю угорською. І зараз вони просто переросли топові заклади, куди приїжджає півсвіту, щоб побачити і відчути цю круту атмосферу. Бари зараз це просто мека для туристів. Колись їх придумали для того, щоб просто збиратися в таких от закинутих приміщеннях з роздовбаними, розписаними стінами, без вікон, без дверей. А зараз ці місця притягують сюди тисячі туристів щороку. Реально, люди приїжджають в Будапешт тільки для того, щоб побувати в руїн-барах. І якщо ви тут ніколи не були, я однозначно вам рекомендую це зробити і прийти сюди хоча б випити пивка. Ви готові, діти? Ну не можна бути в Будапешті і не поплавати ввечері по Дунаю.